Всім привіт! Подивіться, який прекрасний ставок знаходиться в нас посеред селища. Яка прекрасна тут природа. Навкруги дерева, колишній завод. Але що відбувається біля берега? Подивіться, що відбувається біля берега? Біля берега просто ставок кишить мертвою рибою. Пройти просто так спокійно неможливо. Серце аж тіпає. І не знаю, що робити. Що робити, коли все... Весь периметр ставка встеляний рибою, дохлою. Риба гине. Гине риба просто на очах. А тут дивіться. Карась на карасю. Карась не маленький. Карасі такі і карапеці. Коробчик такий, грам 300-400. Карась. Не малий. Ось які карасі. Що тут відбувається? Весь берег. Весь, абсолютно весь берег. Ось карася. Риба дохне. Просто дохне валом риби. Повно риби. А ось тут плавають три рибини. Теж коропець. Два карасі. Вон далі ще видніються карасі. А що тут під вербою? Так, тут під вербою справжній жах. Ось справа, дивимося. Плаває коропець. Такий не худенький, не маленький. А зліва теж немало дохлої риби. Ось карасі. Далі вдоль берега теж все біло. Ось карась на карасю. Вон, що відбувається? Це просто жахіття. Так, а ось з цієї сторони, що відбувається ставка. Теж карася, море. Бачите, скільки карасів. Це капець. І тут він не один. Десятки, сотні карасів вдоль берега. Отак майже весь берег встелений карасьом. Це жахіття. Куди хвиля, туди його й несе. І так вздовж всього берега. Ось куди не подивишся, карась на карасю. Є їх. Скрізь він є. І туди далі, вон карасі, і ось все в карасюках. Карась не маленький, не півладоньки. Карась і короп. Ось коропець такий, немалий серед них. Все дохне. Пішла жара, і вся риба вверх животом. Жах. Сос. Треба кричати сос, бити спалах. Отаке жахіття в нас на ставку в Ситківцях. І ось буквально в 2-3 метрах з тієї сторони також все те саме. Абсолютно картина не міняється. Скрізь повно риби. І риба не маленька, не худенька. Достойні такі хороші екземпляри карася. Ось карасі. Короб дзеркальний, гарний такий. Ну от, що відбувається. Ось під деревом теж дуже багато риби. Скрізь абсолютно весь берег встеляний мертвою рибою. Весь берег. Ось в осоці. Забираю осоку. Там більше, ніж десяток карасиків. Тому, друзі, може хтось дасть якусь пораду, що робити, щоб риба не помирала. Не помирала риба. Тільки тепло і зразу помирає дуже велика кількість риби на ставку. Закликаю всіх дати пораду, хто що робить на ставках, на озерах, як вийти з цієї ситуації.